Друзі, привіт! Подивіться, які класні, яскраві, такі цікаві літні сандалі для хлопчика. Це у нас бренд John Wolf, дуже круто вони виглядають. Ідеально підходять для літніх прогулянок, пляжу, моря та активних ігор малюка, адже у нас тут супка зручна підошва. Зверху йде ось така комбінація штучної шкіри і текстилю, і яскраві ось такі елементи. Їх легко одягати за допомогою регулюючих липучок, ось так, і ззаду також зручна липучка, тобто вони ось так повністю розкриваються. Маємо дуже зручну устілку, також зі штучної шкіри, з ось такою подушечкою з супінатором, тому ніжці буде максимально комфортно, а верхня частинка йде з ось такою текстильною підкладочкою. Це дуже круто, те, що вони не лише стильні, але й мега зручні для ніжки малюка, тому вони ідеально підійдуть для вашого літа. І щоб вдало вибрати розмір, обов'язково заходьте на сайт ilovemommy.com.ua в таблицю розмірів. Ви там одразу зможете їх замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож, друзі, бажаємо вам вдалих покупок у ilovemommy.com.ua.